Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Ми вже повернулися до вас не самі, а з нашими сьогоднішніми гостями. Василь та Світлана, радіоведучі СвітФМ. Доброго ранку. Привіт. Привіт. Доброго ранку всім. Раді вітати вас в нашій студії. Новорічні свята наближаються. Наскільки розумію, ви прийшли саме до нас сьогодні поговорити про розіграші, які у вас намічаються, так би мовити. Для створення настрою, в першу чергу. Ми прийшли проанонсувати, розповісти про все, що буде відбуватися на СвітФМ. Вже зовсім мало часу залишається до новорічно-різдвяних свят, і от в нашій хвилі захотілося щось таке приємне зробити для всіх наших слухачів, порадувати їх, потішити їх не лише якісною, хорошою музикою, класними ведучими трошки, ну і, звичайно, що крутими подарунками і призами, тому ми сьогодні прийшли вам розповісти, і вашим слухачам, можливо, вони приєднаються до наших слухачів. Мені б хотілося знати терміни оцієї акції, що буде, ну і, власне, до якого числа можна брати участь. До нового року все просто. Ми вирішили, що місяць це досить таки великий проміжок часу, щоб виграти, прийняти участь максимально всім, щоб це не було, що сьогодні я пропустив, по якійсь причині не слухав і все, і не маю змоги більше. Ми розігрували вже до Святого Миколая, розігрували подарунки від нашої хвилі, 10 пакуночків, дитячих, звісно ж, виігрували лише батьків, у яких є діти, надсилали смс-очки, голосували, це все вже пройшло і вирішили перші до нового року так само приурочити якісь подаруночки, тому що мені здається, що це досить цікаво. Я думаю, що наші глядачі сидять і думають, так які ж подаруночки? Ось, будь ласка, огласіть її списочок, пожалуйста. Ну, розіграш наш має назву Gold Message, золоте повідомлення, і розігруємо ми золоту прикрасу, Яночка. Увага! Золото! Золото! Ну і сертифікат на 1000 гривень подарунковий, який можуть виграти двоє авторів найкращих вітань. Робити дуже мало і дуже просто. Ви просто заходите на сторінку СвітФМ, звичайно, що підписуєтесь. Соцмережі які? Соціальні мережі Facebook. Ну і, звичайно, що там є такий закріплений допис. Ви читаєте всі умови. Потрібно просто написати вітання новорічно-різдвяне. І єдина умова, що там мають лунати слова, якісь певні, там все прописано. І це вітання ви залишаєте в коментарях. Форма абсолютно довільна. Це може бути вірш, це може бути проза, це може бути навіть аудіофайл з якоюсь композицією і навіть відео можете туди завантажувати. Просто залишити його в коментарях і чекати на результати розіграшу. Так, все дуже скромно, слова прості, СвітФМ. Чи багато учасників вже долучилося до ваших розіграшей новорічних? Вже на зараз маємо вже більше 20, точно не підраховано на сьогоднішній день, тому що акція до 27 грудня, там уже підрахуємо повноцінних учасників, це вірші і в основному більшість віршів, до речі, що на диво, мені здається, я думаю, більше буде прози. Можливо, навіть хтось схитрує і скачає з інтернету банально нам копіпасту, але ми обіцяли, що будемо перевіряти це обов'язково. Багато віршів прикольних, в тому числі. Більше 20 вже є наразі, але конкурс до 27 грудня, тобто до четверга наступного. До речі, в умови виграшу, тобто там найбільша кількість лайків, чи це вирішуєте вже ви, там креативність? Це, право залишили за собою брати переможця. Ви? Так. Ну, але лайки також обов'язково будемо враховувати, тому що будемо дивитися, кому найбільше сподобаються, які чи віршовані, чи проза, і будемо дивитися, що... Тому переможців двоє, гадаю, що хтось, якщо скаже, що у мене була проза, а у вас виграв вірш, чому ви не сказали, що має бути тому вірш, ми віддамо, напевно, скоріш за все це буде, ми не обіцяємо відразу, що, можливо, якщо переможе з віршом якимось гарним, ми віддамо золоту прикрасу, а якусь гарну прозі віддамо сертифікат на 1000 гривень, який так само можна використати на те ж саме золоту прикрасу або ж на якісь інші. Ну і ще один, звичайно, що великий бонус, що вітання будуть лунати на хвилі СвітФМ. Так, це теж немало. Можливо, будуть всі слухачі їх чути. Скажіть, будь ласка, вже маєте якогось фаворита? Ну, особисто у мене є там один вірш, який мені подобається. Я його не вивчив ще на пам'ять, але обов'язково вивчу, тому що там є СвітФМ, обов'язкова умова, і він досить такий прикольний. От це якраз головна умова, так? Прикольність, креативність. Так, тобто... так. Ну, мені творчість, здається, що... в першу чергу. Так, ми всіх, звісно, ми всіх вітаємо своїх родичів, близьких. А зараз, вже в 2018-му, на його закінчення, дуже популярно. Це зараз Миколай пройшов, я гадаю, зі мною багато хто погодиться, коли тобі в месенджер
тисячу смс-очок від Святим Миколайчиком, і це така анімація якась, де Святий Миколай там іде з подарунком, якийсь віршичок маленький, і ти думаєш, ну точно людина сама писала, старалася. Я думаю, що приблизно, якби я писала якийсь вірш, він би звучав так. Вася і Світлана, привіт, радіоведучі Світ ФМ. Хочу привітати вас з Новим роком, я цей день дуже чекаю. Договоримося? Поки що це білий вірш. Ну це ж не важливо, правда? Ви казали, довільна абсолютно, форма. Абсолютно, так. Можеш договорити? Можеш. Якщо так закінчиш вірш, то я здогадаюся, що це ти. Ну принаймні пісню ти мені поставиш. Обов'язково. Що ще цікавого підготували от, до новорічних свят? Є в нас іще один розіграш, там розігруються корзини зі смаколиками, що також немало важливо для новорічно-різдвяних свят. Розігрує їх Славік Бест. У нього ефіри з 10 до 13 години, і про це можна дізнатися вже безпосередньо слухаючи сам ефір. Він там говорить про умови. Ну, там також трошечки складніше, там уже потрібно приймати участь в вікторині, слухати, відповідати на запитання, які він підготував. Запитання в основному стосуються новорічно-різдвяних свят, як їх святкують в інших країнах, в наших країнах, що потрібно мати, на що зазвичай на столі в новорічно-різдвяну ніч і все-все-все, там потрібно вже трошечки застосувати якісь здатності. Ерудована має бути людина. Так, не просто написати щось, і воно проходить в прямому ефірі щоп'ятниці. Тобто він кожного тижня анонсує, ми розігруємо три такі корзини. Одну вже він розіграв, тому що це запустилось тиждень тому. Зараз сьогодні четвер, завтра він так само буде розігрувати. З 12 до 13 звучать питання, можете відповідати, надсилати смс І буде вам много м'яса. Буде вам щастя. Ну, у кожного своє щастя, для когось це якраз ця корзина. Ну, а для когось ось ця підвіска. До речі, ми закликаємо вас обов'язково долучатися до подібних акцій, тому що всі чекають новорічні подарунки, а якщо їх можна ще отримати на шару. Так. Ми всі розуміємо, що у кожного сім'я велика, ти купуєш там подарунок, там кошти не резинові, а один подарунок можна урвати на халяву і досить такий непоганий. Ну що ж, ми вам бажаємо успіху, аби дійсно люди залишилися слухачі хвилі Світ ФМ задоволеними від ваших подарунків. І ви їх, наскільки ми зрозуміли з нашої розмови, підготували немало. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні Василь та Світлана, ведучі хвилі Світ ФМ, були в нас в гостях. За що вам дякуємо, прощаємося з гостями, але не прощаємося із вами. Дякуємо.